Добрий вечір. Це тема дня. Тема нашого ефіру – монетизація пільг та житлових субсидій. Як відбуватиметься цей процес, дізнаємось у нашого спікера. В студії – начальниця управління соціальних виплат та компенсації Заводського району Миколаївської міської ради Олена Матвієнко. Олена, добрий вечір. Рада вітати вас в нашій студії. Добрий вечір. А глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, і свої запитання ви можете поставити за телефоном 76 92 33. Кабінет міністрів на вчорашньому засіданні прийняв постанову про надання житлових субсидій населенню у грошовій формі. Повідомлялось, що правила призначення допомоги за сплату житлово-комунальних послуг залишаються незмінними. Змінюється лише алгоритм її виплати. Ми маємо пряму мову глави уряду. Прошу. Комунальні платежі є достатньо великим тягарем для сімейних бюджетів. Що в наших силах? В наших силах захистити тих, хто має невисокі доходи і сплачує за ці тарифи. Відповідним чином є тільки два показники про те, що сказав Андрій Олексійович. Доходи і витрати на житлово-комунальні послуги. Решту, якщо є співмірність цих двох показників, решту сплотить держава. Раніше це просто паперовими цифрами, а зараз 1 січня, ми бачили, 1 січня, 1 травня, 1 жовтня, це буде вже повна монетизація. Тобто є рахунок в банку, є направлена сума грошей для конкретного громадянина України, не розмазано, невідомо кому і що, а конкретному громадянину. І ще дуже важливий елемент. Якщо людина або родина забезпечила економію, то все, що залишиться по результатам опалювального сезону, на вашому рахунку, це ваші гроші, які будуть монетизовані і вам віддані. Це буде теж мотивація для людей заощадливо використовувати ресурси. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня, і сьогодні ми обговорюємо монетизацію пільг та житлових субсидій. Отже, давайте тепер більш докладніше. Олена, будь ласка, чи треба повторно здавати документи? Так, дякую за запитання. А монетизація субсидій буде проходити у трьох етапах. На першому етапі з 1 січня 2019 року, живими грошима субсидії буде отримувати тільки ті громадянини, які подають нову заяву. Ті, хто раніше не отримували субсидію. Я прошу зауважити, це дуже важливий момент. Тільки нові заяви. Тобто ці люди, які вже отримують субсидію, вони не підпадають під монетизацію? Ні, з 1 січня вони не підпадають під цю умову. До кінця опалювального періоду 2019 року фінансування і всі розрахунки буде проходити за старою схемою. Отже, з 1 січня 2019 року нові отримувачі субсидій будуть отримувати кошти живими грошима на банківський рахунок, відкритий в уповноваженому банку. Також з 1 травня 2019 року монетизації підлягають і ті отримувачі субсидій, які отримують субсидію вже багато років, і також користуються нею у літній період. Тобто, нова заява на монетизацію, нова декларація та заява на обробку персональних даних повинна бути надати всім, хто отримує субсидію вже багато років, з 1 травня 2019 року. А будь ласка, Олена, чи необхідно самостійно відкривати в Ощадбанку рахунок? Сам процес монетизації урядом був запланований так, щоб максимально спростити і автоматизувати цей процес, щоб основне навантаження лягло на управління соціальних виплат і компенсацій, також на банки, уповноважений банк та організації надавачі послуг, щоб українці самі не ходили, не відкривали рахунки, не подавали додаткові документи. Цей процес буде проходити автоматизовано. А скажіть, будь ласка, чому саме Ощадбанк?
Ну, сам Ощадбанк – це банк, який визначений урядом як банк, який буде проводити всі ці платежі. Вони вже працюють в декількох програмах державних, і сам Ощадбанк не буде брати на яких сплату за обробку рахунків. І ну, це таке важливе питання. Він буде обробляти його без якихось комісій, не з отримувачів субсидій та пільг, і не з тих, хто буде перераховувати кошти. Ще раз, щоб звернути увагу наших глядачів, тобто відкривати самостійно рахунок в Ощадбанку не треба? Ні. Я зверну ще раз увагу. При тому, як буде подаватися заява на монетизацію, також декларація та заява на обробку персональних даних, автоматизована управління соціальних виплат і компенсацій буде передавати інформацію до Ощадбанку, і Ощадбанк самостійно буде відкривати персональний обліковий запис зі спеціальним режимом користування. Скажіть, будь ласка, як відбуватиметься оплата за комунальні послуги? Ці спеціальний обліковий запис буде використовуватися за технологією. Кошти першочергово будуть спрямовані лише на оплату тепла, води, світла та електропостачання. А чому кошти не роздадуть відразу на руки? Зрозумійте, от нам саме в Україні допомогу держави на сплату комунальних платежів, субсидій та пільг отримує ну більше половини домогосподарств. І саме ну, якщо на ринок вийде така купа коштів, це може привести, я думаю, так і до кризи і комунальних платежів, до гіперінфляції. Наприклад, в державному бюджеті тільки на цю програму заплановано 55 мільярдів гривень. Це велика сума коштів, яка повинна бути спрямована. Олена, я перепрошую, у нас є дзвінок. Давайте послухаємо, а потім продовжимо нашу розмову. Будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Добрий вечір. Да-да. Добрий вечір. Здравствуйте. Я от хочу обратиться к Ольге. Оля, извините, что я вас... отчество ваше не знаю. Я с мая месяца, у меня летнюю субсидию забрали. Так. И целое лето я хожу вот с этими списками, чтобы они мне возобновили. Они сказали, нет, у сына там что-то, неполадки на работе, мол, эти деньги не подходят. То есть 1800. Ему 58 лет. Кто его может принять на работу? Вы знаете, какое положение в нашей стране. Второй сын – инвалид третьей группы. И я пенсионерка 80 лет. Где моя субсидия? Ни лето не дали, ни зиму не дали. Сейчас пошла обратно, говорят мне. Пишите по новой. Спасибі вам, ми зрозуміли ваші хвилювання і ваше питання. Будь ласка, Олена. Да. Дякую вам за запитання. Зрозумійте, з 1 травня 2018 року значно змінився порядок призначення житлової субсидії. Змінились норми, змінилися умови. І одна з умов, яка надає право родини і домогосподарства на призначення субсидії, це те, що у всіх зареєстрованих та фактично проживаючих осіб домогосподарства дохід за період, який ми беремо, обліковуємо доходи, повинен бути не менш, ніж мінімальна заробітна плата, або сплата ЄСВ протягом не менше 3 місяців, або 2 місяців перед зверненням. Тому під цю таку категорію попали люди, які не працюють відповідно, не стоять у центрі зайнятості,
Це таке дуже складне питання, яке, зрозуміло, дуже турбує людей. Але в законодавстві на зараз виписано так. Планується розглядати це питання, ще будуть якісь вноситися зміни, але на зараз я вам пропоную звернутися до управління. Так, що ви можете порадити нашій глядачці? Я можу вам порадити звернутися до управління соціальних виплат і компенсацій, написати заяву на розгляд комісії, яка може розглянути ваше питання в особистому порядку та прийняти відповідне рішення. Спасибі вам за відповідь. Олена, будь ласка, тож з 1 січня в нашій країні стартує процес монетизації, і, як ми вже зазначили, він його планується провести в декілька етапів. Давайте ще раз повторимо, що це за етапи, в які етапи він буде відбуватись, будь ласка. Так. Адже такий процес вперше, і багато чого невідомого, тому і чимало хвилювань. Такий процес робиться дійсно вперше. Механізм розробляється інноваційний. І буквально сьогодні зранку я була присутня на селекторній нараді з представниками міністерства, регіонами, де дуже жваво обговорювалося питання монетизації, такі самі яркі, такі самі питання, які хвилюють нас, як людей, які будуть реалізовувати цей процес. Особисто вас, яке більш за все хвилює питання, коли ви обговорювали сьогодні сьогоднішній селекторній нараді? Особисто мене дуже схвилювало питання, рішення о тому, що з 1 травня 2019 року всі отримувачі субсидії повинні подати нову заяву на монетизацію та декларацію. Тобто цей процес буде дуже об'ємним і дуже таким складним. Складним, да, я так думаю, це буде дуже складно. Рахували, скільки буде праці. Я перепрошую, у нас є дзвінок, давайте послухаємо, потім повернемось. Добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Добрий вечір. Добрий вечір. Я хотела задать такой вопрос. Пожалуйста. По субсидии я писала заявление в октябре месяце, чтобы рассмотрела комиссия. И до сих пор ничего, никаких сдвигов нет. У меня муж умер, я переписывала заявление в апреле, потом в мае, а мне сказали прийти в октябре переписать. Я написала в октябре. У меня прописан сын, он со мной не проживает, поэтому я написала на комиссию. И когда же будет эта комиссия? Мне сейчас тяжело платить за коммунальные услуги. Будь ласка, Олена, це питання, повторюю, і перше питання нашої глядачки. Так. Тобто, як зробити, щоб людям все ж таки було зручніше? Так, а тут от в зв'язку... І швидше вирішували їх питання. В зв'язку зі змінами якраз у законодавстві, нову, опять же, заяву та декларацію повинні були подавати домогосподарства, у яких є зареєстровані члени домогосподарства, але які фактично не проживають. Я так зрозуміла, що запитання, ви подавали нову заяву та декларацію. Я вас попрошу залишити свої контакти у редактора. Тому фахівці розглянуть ваше питання і особисто вам доповідують, розкажуть все, як... Якщо ви нас ще чуєте, будь ласка, залиште номер телефону нашому редактору і будуть намагатись вам допомогти. А ми продовжимо, у нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Алло. Щось з зв'язком? Ага. Це до мене? Так, ми вас чуємо, будь ласка, добрий вечір, ви в ефірі. Я хотіла спросити, ми платити будемо за комунальні услуги в банки чи по касам? Так.
Відповідаю зараз. У мене є до вас запитання. У вас субсидія на опалювальний період вже призначена? Да, да. Так. Якщо у вас... Мені, ну як говорять, я її получаю вже 3 роки чи 4. А якщо у вас субсидія вже призначена на період жовтень 2018-го, квітень 2019-го року, то вас цей процес поки що монетизації не торкається. Тобто до кінця опалювального періоду фінансування все буде проходити за старою схемою. Спасибі, Олена. Будь ласка, на оплату яких послуг першочергово будуть спрямовуватись кошти? Першочергово зі спеціального цього облікового рахунку кошти будуть спрямовані на оплату енергоносіїв. Це тепло, газ, вода та електропостачання. Кошти призначеної субсидії мають спеціальний режим використання. Що це за режим? Ну, це говориться о тому, що першочергово оплата енергоносіїв і тільки потім, наприкінці року, при закінченні опалювального періоду, залишок коштів, можливо, буде автоматично переведено зі спеціального у цього рахунку на рахунок одержувача субсидії в Ощадбанку, з якого це така винагорода за енергоефективність, за енергоекономію. Родина може використовувати ці кошти на власний розсуд. У нас знову дзвінок. Алло, добрий вечір, ви в ефірі. Ми слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. От я хочу запитання таке задати. От монетизація субсидій і пільг. Так от ви все за субсидії. А от що касається пільг, хотіла би почути. Будь ласка. Будь ласка. От пільги для, наприклад, для інвалідів второї групи, у нього пільги. Як буде осуществляться ця монетизація? Олена, от, будь ласка. І касається ли це пенсіонерів транспорту монетизація? Яким образом? Будь ласка. Так, будь ласка, тобто так. Житлової субсидії ми відкладемо поки що, адже у нас є питання про монетизацію пільг. Так. Будь ласка. А зараз це питання от буквально сьогодні обговорювалося, і найближчий термін, коли буде цей процес впроваджено, це з 1 травня 2019 року. Але механізму чіткого ще нема, так як це вже прописано про субсидії. Тобто поки що він допрацьовується, він так? Він допрацьовується. Тому і рішення прийнято поетапне. Вважаєте, от з 1 січня 2019 року це буде тільки нове звернення. Це невелика кількість родин, невелика кількість домогосподарств. І технологія буде відпрацьовуватися саме на... От, саме це на цей невеличкої кількості людей. До травня 2019 року будуть зміни, будуть технологічні зміни, будуть програмні зміни. І я так думаю, що до того терміну буде вже щось більш чітко зрозуміло. Так. І я хочу сказати, що якщо ми говоримо про інваліда другої групи, то пільг на сплату житлово-комунальних послуг в нього нема. Немає. Чи змінюється право на надання житлових субсидій? Ні, право не змінюється. Також розрахунок розміру не змінюється. Розмір житлової субсидії так і далі залежить лише від суми, сплаченої домогосподарством за комунальні послуги та розміру доходів членів домогосподарства. Ні. А від чого залежить розмір субсидій і як він розраховується? На рік чи окремо? На літні та зимові періоди? Так. Тут теж такий цікавий момент. Право на субсидію для домогосподарства определяється з 1 травня кожного року. І воно определяється на рік. Але розраховується спершу на неопалювальний період та на опалювальний період. Це різні суми, це зовсім різний розрахунок, і воно розраховується 2 рази на рік. З 1 травня і з 1 жовтня. Повертаємось знову до пільг. Пільги на проїзд в громадському транспорті на міських та приміських маршрутах. Чи залишаться вони і надалі? Зараз рішення про монетизацію пільг приймаються органами місцевого самоврядування. І таке право надано їм законодавством.
Конкретно в місті Миколаєві не прийнято рішення про монетизацію пільг на проїзд, тому наші пільговики, які користуються пільгою на проїзд, так і продовжують їздити безкоштовно в громадському транспорті. Тобто для наших пенсіонерів нічого все не залишається незмінним. Да, стосовно так? пільг на проїзд нічого не змінюється. Адже дуже зараз. Хвилюються наші так, пенсіонери. Так. Наші колеги з Херсонського, з Херсону цього літа присвятили одну з своїх програм можливості монетизації пільг на проїзд. Давайте подивимось їх відеосюжет. Пасажири тролейбусів, які зараз користуються безплатним проїздом, коментують можливість отримання адресної грошової допомоги наступним чином. Мені безплатно вигідно, тому що з пересадкою потрібно їхати, яких грошей би не вистачило. З острова на вокзал не йде нічого. І це пересадки, навіть я іноді 3 пересадки роблю, невигідно. Мені здається, що безплатно краще. Вам не потрібні гроші, якби вам не треба? Ні, не треба. Пасажири на приміській автостанції навпаки кажуть, монетизація цієї пільги була б для них доречною, адже зараз не в усіх районах видають пільгові квитки на проїзд і доводиться сплачувати повну вартість. Та ну чи їхати платити 70 гривень за дорогу туди і обратно, чи їхати безплатно. Я раз у 2 місяці їздю в Херсон, так що мені, ну тим не мені, треба або в больницю поїхати, ну нам не дають ні талончик, нічого. Широка балка, ми, ну що, раз видавали талони, ну більше не видають, не знаю, я їх не отримав. Видали на наше село там 100 з чим-то тих талонів, на тому кончилося. А коли будуть, вже ніхто не знає. Ви казали, що на 3 місяці повинні дати. Ну, нам видають. А скільки коштує проїзд у вас до Херсона? 30 гривень. Водій одного з приміських автобусів висловив своє ставлення до такої ініціативи Кабміну. Нам вигідно. Налічні, коли нам платять, я заправлятися за щось до. А пільговики нехай дають краще гроші. Може він хоче кусочок ковбаси з'їсти, а не їхати по цьому, а за талон що він візьме. Ми працюємо в прямому ефірі. Це тема дня. Олена, будь ласка, як відбуватиметься оплата комуналки за новими правилами? А оплата комунальних платежів буде проходити автоматично. А щомісяця організації-надавачі послуг будуть формувати онлайн-платіжку та надавати її до установи Ощадбанку. А установа Ощадбанку буде самостійно з цього персонального облікового запису проводити проплату енергоносіїв – тепло, світло, електропостачання та воду. Зали про інформацію про проплату платежів, про залишок коштів, про те, що відбувається з цим персональним обліковим записом, буде приходити шляхом смс-інформування на телефони субсидіантів. Також для субсидіантів буде відкрито персональний обліковий кабінет на сайті Ощадбанку, де субсидіант зможе побачити всю інформацію по своєму особовому рахунку. Тобто розмір призначеної субсидії, суми відшкодувань, залишок коштів і все, що відбувається з його коштами на субсидію, яка перерахована. Хочу звернути увагу на одну дуже важливу річ. Як ви розумієте, тут принциповим стає така річ, як номер мобільного телефону. І звертаю увагу наших шановних отримувачів субсидій, пільг вже поважного віку, що цей атрибут буде дуже-дуже важливим. Номер телефону буде унікальним, він буде перевірятися по всій Україні. Тобто його неможливо буде подати за сестру, там ще за когось, за знакомого. Він може бути тільки унікальний, тому що Ощадбанк буде інформувати на цей номер, на цей номер мобільного телефону всі розрахунки. Добре, якщо у людини немає мобільного телефону, а є домашній телефон? Зараз, в нас була селекторна нарада, де нам чітко роз'яснили, що є таке поняття, як заява не прийнята. Якщо не буде мобільного номера телефону, заява вважається неприйнятою. І у
особи, яка бажає отримувати монетизовану часть субсидії, є можливість на протязі місяця донести цей номер мобільного телефону. Це може бути номер любого з членів домогосподарства, чи хтось там, якому ви довіряєте, але це буде унікальний номер, це буде перевірка. Тобто наявність мобільного телефону обов'язково. Обов'язково. І ми ще встигнемо ще одне запитання. Як використовувати залишок коштів? Будь ласка, Олена, дуже коротко. Да, якщо сім'я заощаджувала за результатами опалювального періоду, залишок коштів вона може використовувати на свій власний розсуд. Оцій рахунок особовий в Ощадбанку теж буде зроблений автоматично, і на нього буде перераховувати кошти, які вона зекономила. Тобто найбільшу суму коштів буде отримувати той, хто найбільше ефективно використовував енергоресурси. Ну що ж, Олена, спасибі, що ви прийшли до нас в студію. Сьогодні ми говорили про монетизацію пільг та житлових субсидій. З наступаючим новим роком вас, друзі. На все добре.